І знову про дивні пляжні історії. Прямо на піску в Аркадії закінчують монтувати величезний настил. Згідно з інформаційним щитом, що розташований поруч, він встановлюється для, увага, боротьби з проблемним зливним колектором. Передбачається, що новий настил буде прикривати смердючі викиди, які зливові каналізації скидають прямо на пісок майже після кожного дощу. Наскільки настил здатний впоратися з каналізаційними гейзерами, складно сказати. Але піщаний пляж він вже закрив. Наразі каркас майбутнього, швидше за все, платного пляжу готовий і навіть частково пофарбований. Посеред настилу вирили велику яму під басейн. Страшно навіть уявити, якими водами він буде наповнюватися в разі чергового прориву стоків. На думку громадського діяча Юрія Нікітіна, такі конструкції навряд чи вирішать проблему з викидами нечистот. Просто пытается скрыть вот эту вот гадость от людей, чтобы они не знали, что происходит у них под ногами, чтобы они все-таки приходили на вот этот помост. Так он там будет скапливаться под помостом, который они там будут мыть. Всевозможные нечистоты, оно там будет гнить, в общем-то, и отравлять море, и отравлять воздух. В травні цього року активісти намагалися, так би мовити, розібратися із настилом. Однак це не зупинило одеських бізнесменів. На думку одеситів, швидше за все, тут з'явиться чергове кафе. Я думаю, тут кафешка какая-то будет, або платный пляж какой-то. Какая-то сцена, какой-то бар очередной, в очередной раз. Потому что там нужно больше места для людей, я считаю. Коллекторы это не похоже. Ну, занимает пляж, и вообще, мне кажется, ну, а где людям нормальным отдыхать? Это, наверное, будет платно. Скорее всего. Не нравится, серьезно. Конечно. Это все для того, чтобы сделать платную территорию. Это мое мнение. Зараз для бажаючих позасмагати залишився маленький шматочок в Аркадії. Люди відзначають, що на сьогоднішній день в місті катастрофічно не вистачає громадських пляжів. І з кожним роком ситуація тільки погіршується. Наверное, что скоро здесь не будет, где нормально так вот отдохнуть, полежать, покупаться. Мы тоже так считаем. По інформації ЗМІ, орендарю надали дозвіл на розміщення тимчасової дерев'яної конструкції для забезпечення належного санітарного та естетичного стану. Ключове слово – тимчасової. Однак, чи приберуть її колись? Вже намертво вбиті палі і заварена металева арматура. Втім, як то кажуть, немає нічого більш постійного, ніж тимчасове. Діана Альбітар, Денис Рудь, інформаційна служба новин.